як мешканка території Боярського коледжу, котра проживає більше 10 років на даній території, знаючи проблеми, що наша територія досить давно не входить в межі міста, і хотілося, і нарешті це питання вирішиться, і вона війде в межі міста Боярки. Це дасть можливість вирішити багато і безліч питань. Це, мені здається, було престижно, тому що називатися студентом саме Боярського коледжу, який не просто знаходиться десь поруч з Боярком і має таку назву Боярський коледж, а закінчити такий навчальний заклад і пишатися потім цим, я думаю, це буде. Щоб було при місці все. В будь-якому разі будь-який бізнес, який приносить кошти нашому місту і всі податки, які входять в наш бюджет, це круто. Тому що ми матимемо можливість розвивати наше місто. У нас буде більше коштів для того, щоб вкладати в розвиток нашого міста. Будет больше мест, если будет реконструкция, значит, может те помещения, которые в данный момент в больнице не совсем в хорошем состоянии, может их реконструируют тоже. Хочеться, щоб в наше місто прийшло більше молодих людей, щоб тут хотілося придбати собі житло, тому що наша територія вона дуже мальовнича, поруч з лісом. Хочеться, щоб тут народжувалися нові діти, місто розвивалося, тому якщо буде будуватися нове житло, школи, садочки, то це дуже класно.